Ой же й широкі дунайські степи ні кінця їм не видко, ні краю. Ширяють над степом орлиси зокрильці, виглядають згори необачне птаство. Як звечоріє, хмарами летять на степові озера, дикі гуси та срібно пері лебеді, не бояться нікого, хто там буде в степу їх полохати. Хіба часом вискочить на горбок, тонконогий сайгак. Чи здоровенний тур вихилить із трави лобату голову, наставить роги, пошукає, з ким би його позмагатися силою. Стелиться степом битий шлях, ним татари-буджаки ходять з Дунаю до Дніпра, а звідти на Дніпро Славуту палять дорогою села, хутори зимівники, хапають, кого перестрінуть, гірко плачуть бідні бранці, ідучи тим ординським шляхом. Розлучить люта неволя дочку з матір'ю. Сестру з братом, чоловіка з жоною. Усіх продадуть на ринку татарські мурзи, кого в Туреччину, кого персіянам чи арабам. жменями насипатимуть у глибокій кишені, вторговані за ясир золоті цехіни. А хто ж то скаче шляхом? Може, татарин, приторочивши до сідла сирицю, женеться за якимось бідолахою, що втік з улусу на світанні, коли задрімала сторожа. Ні, то не татарин, то запорожець скаче, не з товариством їде. Сам один верстає шлях до Дунаю, раз по раз стає в стременах, оглядає степ з під долоні, сунувши на потилицю шапку, а воно й шапка. Травою підшита, вітром підбита, тільки й того, що шпик є та китиця. І жупан розпонаханий, крізь діри голе тіло світить. Як є козак голота, що про нього ото пісню співають. ой там гуля степами козак голота, не боїться ні вогня, ні меча, ні третього болота. Та Запорозцеві байдуже, голота, то й голота. Хоч шапка дірява, за кінь добрий, Три дні біжить не втомиться, хоч козацька одіж і в дірках, зате зброя справна, і спис є. І рушниця пищаль за плечима, і гостра шаблюка при боці, ще й важкого молота келепа. До сідла приторочено ворогів у бою влучати. Не на гулянку вбрався козак із Січі аж до Дунаю. На отчай душі скаче в татарську орду визволяти свого побратима. На полюванні отбився шибай голова од своїх, погнався з ополу за тобоном сайгаків, і наче у воду впав. Помчав голота шукати, тільки шапку козацьку знайшов біля степової могили, на прим'ятій потолоченій траві. Мабуть, розігнався Максим та й наскочив у степу на татарську засідку. Місяців зо три чутки не було, а оце прибила звістка на Січ, що бачили Максима в колодках у місті Кілії, у багатющого Мурзи, Гасанбея. Править за нього морза тяжкий викуп. Три тисячі золотих цихінів, не буде викупу, казав, продасть бранця, куди сам схоче. Засідлав коня голота й гайда до кілії. Пропаде Максим, замордують у неволі. Золото ж узяти ніде. А вже генген курять димки на обрії. Чи не кілію видко? Мріють у долині чорніцятки, то пасуться край міста, табуни та отари. Їздять коло них верхи чабани в кошлатих кожухах, бігають злющі пси. Час, мабуть, звертати. У тих ординців очі, мов ушулік, хоч і за п'ять верстов угледять гостроверху козацьку шавку. Скочив із сідла запорожець і повів коня у глибоку долину, шумить у долині одвіку некошена трава, хлюпотить у комишах срібноводе озерце. А на схилі здоровань дуб розпросторив темні вузловаті віти. І паша коневі є, і вода чого ще треба по дорожньому? Пустив на попас коня, а сам поліз побрався на високого дуба роздивитися, чи таки ж немає поблизу ординців. Глянув пильно, нікого не видко, тільки табун блукає на обрії. І спало тут, на думку козакові. А може, пробратися до кілії з жевразькою торбою. Пустити очі під лоба, зігнутися в три погибелі, подайте сліпому невидющому, ходять і в Орді, старці та калійки запроханим хлібом, а йому, аби до того Гасанбея добитися, вистежити, чи ще тут Максим, чи не продано його кудись на галери. Може й пощастить, чи побачить крадькома, чи знак по-братиму віддасть, а там козак не в є битий, щось та прирозуміє. З такою думкою зліз запорожець із дуба, глянув на сонце, на обрій хилиться, недалеко й до смерку, попоїв житньої соломахи з водою і ліг у траву спочити на часину, не щувся, як і заснув, поклавши кулак під чубату голову. Та не так сталося, як гадалося спить козак і не знає, що на нього чигає лихо. На своє безголів'я вилазив на дуба, накинув його оком не хто інший, як сам старий морзага Санбей, виїхав морза по обіді в степ глянути, як там пасуться його коні та вівці, допильнувати чабанів, чи не пече котрий нищечком хозяйського вечку, сховавшись у байраці. Та й запримітив не димок от чабанського вогнища, а козака на дубі, що, не дуже хапаючись, злазив собі по гілках на землю. Мов і не в чужому степу виглядав ворога, а сидів на тому дубі, на чатах десь у великому лозі. Аж затрусився Гасанбей, як угледів, серце заграло в грудях, мов у молодого, бач, куди потрапив зухвалий січовик бач, як вистежує та винюхує, то не втече ж він звідсіля, побіжить за конем, мов собака на припоні, і вже мчить Гасанбей у долину. Розважав думці, як спіймако закаживцем, без жалю періщить коня важкою нагайкою. Може б, і пропав козак без усякої слави, та почув вірний кінь щось недобре, захропів, тупнув ногою, уставай господарю. Скопився голота, мов опечений, і в сідло. Гараж, що коня не розсідлав, вискочив з долини, свиснула татарська стріла біля вуха. Гей, забродо, гука Мурза. важко зводячи дух, де тобі битися із Гасанбеєм, хоч і сам одягай на шию Аркана, та біжи за мною на продаж. Стрепенувся та блиснув очима. Спасибі Гасанбею, що сам до мене прийшов. Тільки ж геди, що ти козака в неволю не взяв, а вже й пощитав за нього гроші. З тим словом намірився, та як гримне з Заіржав татарський кінь, звалився мов косою підтятий, не встиг морза скочити з сідла, заорав з розгону носом землю, аж завищав от такої наруги. Як не схопиться на рівні ноги, як не сипоне стрілами, вп'ялася одна стріла козакові в щоку, побігла кров цівкою, вирвав голота стрілу, жбурнув геть. Чуєш, старий гукає, Мабуть, ти між козаками не бував, козацької каші не їв, козацьких звичаїв не знаєш, та й кинувся на Гасанбея, відбиваючись від стріл нагайкою, то не степовий орел каменем упав згори, нагледівши ситого ховрашка поміж ковилою. То козак голота перейняв морзу, накинув на шию аркана, зв'язав руки й ноги. Якби не Максим каже, була б тобі, вражий сину, з душею розлука. А так їдьмо на Січ, візьму з тебе викуп, який сам схочу, оддаси мого побратима ще й три сотні невільників з ним, а пручатися будеш більше заплатиш. Прив'язав морзу до коня, сам позаду сів і поїхав степом співаючи. Ой ти ж поле, поле кіліїмське, Бо дайте літо й зиму зеленіло, як мене в лихій годині сподобало. А козаки, що до віку гуляли. Хороші мислі мали, воріженьків під ноги топтали.